Верховна Рада України ухвалила закон, який зобов'язує громадян носити червоні капелюхи. Сань, чув, тепер весь одяг має застібатися на спині. В смислі? Ну такий закон. Алло? Та, я вже їду. Усі громадяни України зобов'язані носити брусаку. Після тривалих обговорень Верховна Рада заборонила використання смартфонів. Як? Ігнориш політику, а вона тобі ні.